З 2016 року стартував екопроект. За цей час діти 70 миколаївських шкіл навчали сортувати сміття. Набути досвід, який у нас буде в місті, ми повинні були розповсюдити по всіх інших містах України. Досвід вдався, скажімо так, відверто. Вони були дуже задоволені тою організацією дітей і підтримкою наших навчальних закладів. По всій Україні шкіл було задіяно 120, із них 70 шкіл Миколаєва. Тобто ми є єдиним містом, де практично всі школи міста залучені до даного проєкту. В багатьох навчальних закладах існують екопатрулі. Дівчата та хлопці контролюють, аби їх однолітки правильно викидали сміття. В екопатрулі я рік, тому що я тільки щойно прийшла до цієї школи. Чому саме в екопатруль? Мені дуже вподобається. Я хочу, щоб наша школа, наше місто і країна були чистими. Я захотів до цього приєднатися, тому що я вважаю, що сортування сміття є дуже важливою для нас зараз проблемою. Це може допомогти стабілізувати екологічний стан навіть нашого міста і країни, і планети. Я дуже люблю природу, я про неї дуже часто піклуюся, і тому що я завжди буваю на природі у вихідні. Мої батьки до цього відносяться дуже добре, тому що завдяки цьому вони теж стали сортувати сміття зі мною. Для багатьох учнів сортувати сміття виявилось важко. Ірина Василкіна розповідає, коли тільки пояснювали, як правильно викидати сміття, складно було все запам'ятати одразу. Насправді проєкт існує вже більше ніж 2 роки, проте лише з цього року діти почали досить серйозно підходити до цього. На мою думку, було досить важко підготуватися, підготувати дітей. Саме найскладніше було звикнути до цього, що потрібно розсортовувати сміття, не просто прийти повз і просто кинути сміття. Треба ще подумати на секундочку, задуматися, куди саме це потрібно викинути. Звичайно, це не дуже легко одразу пристосуватися, проте можливо. Лише за квітень 2018 року школи правильно розсортували 11 тонн сміття. Директори зазначають, це не тільки допомагає природі, а ще й виховує дітей. Розумієте, вчимося ми всі, тому що ми навіть дорослі, ми не знали, як правильно це робити. І разом із нашими дітьми ми перевиховуємо наших батьків. Наразі Миколаїв консультує харківські навчальні заклади щодо екопроекту. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.